здоровенькі були. В цьому відео ви побачите, як у волонтерському дворі в селі Пістинь робили для військових консервацію з карасів. В кінці відео буде видно, яка вийшла смакота. Хоча по відео, скоріш за все, це буде важко передати. Ви на каналі Наші Бесаги, і це кулінарний канал про їжу українців. Ми часто вирушаємо в експедиції, де показуємо цікаві страви від людей. Під час війни фільмуємо волонтерів, які готують для військових. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, будемо разом досліджувати різні цікаві рецепти. І не забувайте поширювати відео, це допомагає єднатися навколо добрих справ. Це вже четверте відео з села Пістинь на каналі Наші Бесаги. В попередніх ми показували, як в цьому селі з початку повномасштабної війни ріжуть свиней, переробляють їх і відправляють до військових різні м'ясні консервації, копчені вироби, сало, смалець і навіть ковбасу. Є окремий плейлист на каналі з цими рецептами. А під час мого останнього візиту, це було коли завозили готову випічку з села Шешори, я натрапив на процес, як чистили пів баняка карасів. Довелося відмінити своє повернення додому і залишитися на ніч, щоб зафільмувати для вас цей рецепт. Це дали за безкоштовну цю рибу караски, то що проблемно чистити їх, але нічого, по-моєму, у нас є спеціалісти, які це над цим працюють. І дійсно, перечистити навіть таку незначну кількість риби потребує чимало зусиль. Спочатку рибу почистили від луски, потім відрізають плавники, а далі голову. Так, голову. Тут ріжу на вхід, бачите, тут має такий панцир на тверде таке. Це викидаємо. Звичайно, очищаються також і всі нутрощі середини риби. Почищену рибу складають в окремий баняк з водою. Рибу хлопцям привозять нечасто. За літо було кілька разів, що хтось просто так віддав свіжу рибу, з якої робили консерви. Ми рідко рибу робимо, але робимо, якщо є спонсори, які допомагають нам. З карасями робота вперше, тому з рецептом була невелика імпровізація. Ось такий виходить результат після чищення. Дуже багато ваги і об'єму втрачається після очищення, але що ж поробиш? Було пів каструлі, а лишилося там трата частина, але нічого, щось буде з цього. Забігаючи наперед, вийде дуже смачно. Після того, як почистили, карасі потрібно помити в 3-4 водах, щоб вимити все зайве. До речі, в дворі поповнення, бігає 3 маленьких пухнастих клубочки щастя. Щоправда, поховалися, бо трохи перепудилися блогера з дивною штукенцією в руках, яка на них постійно направлялася. Гарні кумедні циценятка. Тепер рибу солять. Солять її соровицею, яка тут в межах Пістиня теж б'є з деяких джерел. До речі, на каналі є відео про те, як із соровиці виварюють сіль в селі Марківка. Дуже пізнавальний процес. Після того, як рибу просолили, її несуть в один з 2 холодильників. Це цілі причіпи, які охолоджуються і саме тут зберігають до відправки готові вироби. Перед тим, як зайти в холодильник, одягають зимовий одяг, щоб не застудитися. Вже вечоріло і рибу будуть продовжувати готувати і закладати в автоклав на наступний день разом з іншою консервацією. До речі, вечором робота продовжувалася ще над ячною м'ясною кашею. Її зварили і перемішували з м'ясом, додавали різні спеції та накладали в банки. Також розливали по банках ще гарячий смалець. Детальне відео про те, як в селі Пістинь роблять м'ясні каші і топлять смалець великими порціями, ми ще можемо зробити в майбутньому. Ставте вподобайки і пишіть коментарі, щоб ми зрозуміли, що це для вас цікаво. Для сну я вибрав дуже цікаве місце. Запашні тюки сіна, які виставлені майже в 2 поверха, а на ранок прекрасний карпатський краєвид, так би мовити вікна, через яке постійно заходить свіже повітря. Зранку робота продовжилась, рибу добре вимішали і злили лишню юшку разом з соровицею. А далі почався процес маринування риби в спеціях. Додали 2 ложки меленого перцю, залишки рибних спецій і полили олією, щоб спеції до риби краще чіплялися. Ще докупили і додали 2 невеликі пачки спецій, щоб добре риба в них промаринувалася. Поки риба якийсь час відпочивала зі спеціями, в підготовлені банки закладали з цілими горошинами коріандр, чорний та духмяний перці. Клався лавровий листок. Коли всі банки готові до наповнення, почали закладати рибу по такій схемі. На дно поклали кілька карасів, десь на 3-ю частину банки. Далі залили олією, щоб покрила всю рибу. Даємо широк цибульки тут. Дамо пару. До карасів додається 2 повні ложки кетчупу, хоча можна давати і томатну пасту, якби була. А так в наявності ціле 10-літрове відро, яке передали благодійники. 2 ложки томату і риба. Воно собі заповне зараз це все. Далі після кетчупу банка дотрамбовується карасями і закручується добряча кришка. Поступово вся риба і допоміжні складники переносяться по банках. Все, з цим ми закінчили. І вже на столі готово до наступного кроку два невеликі ящика з рибними консервами. Паралельно закатуються інші консерви – вечірня каша та ранковий паштет, щоб все разом помістити в автоклав. Такий автоклав десь поміститься приблизно до 100 півлітрових банок. Коли все заклали всередину, його герметично закручують і накачують повітрям, щоб всередині створити відповідний тиск. І під ним розпалюють вогонь, щоб довести до температури 100 градусів. Температура підійде до 100 градусів і годину має так бути, така температура зберігати. Тому все остиває на остивання. Але щоб довести до такої температури і годину протримати при температурі 100 градусів, потрібно приблизно 5 годин часу. А потім автоклав ще дуже довго повільно вистигає. Через деякий час автоклав відкриють і виймуть всю консервацію, яка там готувалася. І серед всіх банок будуть і карасі в томатах. Такий рецепт готувався тут вперше, тому одна банка була контрольна, яку відкрили, щоб спробувати, чи все добре вийшло. Аромат з банки був надзвичайний. Відразу взяв вилку, щоб спробувати цей томатно-рибний шедевр. Але ні, краще в цьому випадку взяти ложку. Все, з чим не бери, однаково смачно. Риба танула в роті. Жодного натяку на те, що тут були якісь кістки чи хребти. Хтось розбавив свій раціон цими смачними карасями. А ви підтримуйте волонтерів вподобайками, коментарями і при нагоді фінансовими внесками. Дякуємо, що додивились до кінця. Слава Україні! Разом до перемоги!